Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Тизер-шоу. Ні-ні, стоп. Це незвичайний випуск Дизель-шоу. Дизель-студіо представляє. Дизельне закулісся. Що да пішло не так? Аби створити чудову атмосферу для вас, глядачі. Працює більше 120 професіоналів. На сцені для вас виступають 9 найкращих гумористичних акторів України. Ваші улюблені образи створюються великою командою костюмерів, гримерів та стилістів. Над створенням грандіозного шоу працює геніальна знімальна група з режисерів, операторів та художників-постановників. 20 авторів та редакторів працюють над створенням найсмішніших фірмових жартів. І це все заради тебе, улюблений глядач. 13 і 14 жовтня приходь на концерт у Києві, і ти побачиш Дизель-шоу зовсім іншими очима.